В американському штаті Міссурі на озері Табл-Рок під час грози перевернувся туристичний човен-амфібія, відомий як «Дакбот». Шериф округу каунті Дуг Райдер підтвердив смерть 11 людей, ще семеро наразі перебувають в лікарні. Двоє з них у вкрай важкому стані. Також водолази продовжують пошуки 5 зниклих. Загалом же на борту туристичного човна була 31 особа. На місці події наразі працюють правоохоронці та загін водолазів. Також у поліції повідомили, що серед загиблих є діти. Погода над озером наразі нормалізувалась, тож умови для пошуків є сприятливими.